Колонійна інспекція, будь ласка, документи вас. Не від'їду. Не від'їду. Поліція виступає, що виступає. Дайте від'їду, стану почекати. Та йди тут. Я там застрягну. Застрягну там. Застрягну там. Я їду. Кажу, бо стріляти буду. Ну, Юдалі, не їду. Стань. Куди їдеш на людину? Я нікуди не їду. Вийди з машини, ти на мене не їдеш. Я кажу, від'їду, бо там. А я кажу, стоїш. Зафіксовано два несанкціонованих скиди по вулиці Миколанецькій в сторону смета Березовиця. Несанкціонований викид видалення побутових відходів на земельну ділянку. Один із представників Державної екологічної інспекції в добровільному порядку зупинив автотранспорт, і людина визнала свою вину та підписала всі протоколи і підписала в розгляд справи, тобто винесено постанову на суму у 400 гривень. Проте інший втікав з місця події, і представнику Державної екологічної інспекції змушений був застосовувати заходи для того, щоб зупинити автотранспорт. У зв'язку з тим, що чоловік ігнорував всі якби словесні призупинки, що він говорив зупинися, зупинися, змушений був застосовувати зброю. На особу було складено протокол за порушення вимог статті 82. Дана стаття стосується поводження з відходами, а саме несанкціоноване видалення побутових відходів. В даному випадку притягнута людина до адмінвідповідальності і сума штрафу накладена на 400 гривень.